У п'ятницю пані Людмила поїхала в село. Вдома залишилась вагітна донька, яку й застали у квартирі інші її власники. Жінка говорить, що дочка не відчиняла їм дверей, і тоді вони їх почали вибивати. Коли вже стали сламові двері, вона відкрила. Відкрила їм і дзвонить. Мамочко, приїжджай, бо тут люди ворвалися і таке тут роблять. Я бігом вискочила з тої маршрутки, вертаюся сюди. Заходжу, тут 4 чоловіка, 2 мужчини і 2 жінки. Пані Карпець розповідає, що в документах, які мав з собою інший власник, вказано, що приписався в квартиру він напередодні інциденту. Більше того, чоловік не показав паперів, у яких було чітко вказано, що він єдиний господар житла. Натомість розмахував перед нею стосом документів і стверджував, що ні вона, ні її вагітна донька не можуть претендувати на його нерухомість. Я кажу, як же так може бути? Ти приписався навіть не 12 годин, як приписаний в цій квартирі, а я 13 років, і ти мене виганяєш з квартири. Давай підождемо рішення суду, виконавча служба, якщо мене заберуть квартиру, тоді мають, як ти маєш так мене викидати? Куди я заберу? Як це я заберу? Свої квартири, вещі, куди я? То ти, тварь, не розумієш, це я приписався, в понеділок, вівторок буде дарственна, і я вже з вівторка буду робити тут ремонт. Жінка розповідає, що претенденти на нерухомість всі вихідні чергували у квартирі і казали, що звідти нікуди не підуть. Не прогнали їх з помешкання й міліціонери, які вихідними частенько навідувалися до двох ворожих сторін. З даної квартири на протязі 4 днів надійшло 8 повідомлень, в ході розгляду яких стало зрозуміло, що повідомлення мають цивільно-правовий характер і людям рекомендовано звернутися до суду. Натомість, коли на місце події прибули журналісти і депутат міської ради, квартира опустіла, а претенденти на неї відмовилися від коментарів та пояснень і зникли з поля зору. Прийшов чоловік, увірвався в квартиру, вибив замка, показав приписку. Коли я з ним захотів поспілкуватися, він себе дуже неадекватно вів і забрав ноутбук свій і втік. Ну, це ж не діло. Я ж прийшов сюди, оскільки це мій виборчий округ, аби допомогти мешканцям розібратися в даній ситуації, яка склалася. Ситуація з цією квартирою, як і з іншими 13 по Соборній 257, нині патова. Пані Карпець 13 років прописана в квартирі. Відповідно, є першочерговим претендентом на приватизацію. Але у неї немає потрібної для приватизації суми коштів. Втім, і в нового претендента на житло не все бездоганно, адже договір дарування квартири тодішнім балансоутримувачем, а це товариство «Мехагробуд», суд визнав недійсним. Єдиним у цій ситуації виходом депутат Нестерук вважає передачу проблемного будинку у комунальну власність міста. Михайло Чубай, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».